Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у сине море. Кров ворожу дія, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забути пом'янути незлим тихим словом.